Освітянський конфлікт у селі Ревбинці, що на Чорнобаївщині, розсварив мало не усіх тамтешніх. Батьки звинувачують виховательку місцевого дитячого садка у застосуванні сили до їхніх дітей. Розгорівся конфлікт у садочку тиждень тому. Брати Денис та Максим Білостоцькі пожалілися мамі на виховательку, яка буквально тягала їх за вуха. У одного із досі залишилися подряпини та синці. Сама ж вихователька своєї вини не вбачає і говорить, це наклеп. Двійнята Максим та Денис уже з тиждень не ходять до садочка. Їхня мати Світлана навідріз відмовляється їх туди вести. Усе після того, як із занять жінка забрала своїх дітей із подряпинами на вухах. У Дениса була рана на лівому вусі, тут були фіолетові сліди від пальців, а з зворотньої сторони були подряпини, тріснута шкіра і синяки. А Максима було праве ушко. Хлопчикам по 4 роки. Вони ще погано розмовляють і соромляться камери. Та нам розказують те, що й мамі. Кажуть, за вухо вихователька їх тягала, аби покарати за пустощі. Тут Наталя Іванівна тягала за вухо, сама скидала камінь. Що ви зробили? Чого вона вас тягла? То вона скидала камінь. І що вона зробила тоді вам? Світлана і сама педагог. Викладає в місцевій школі фізкультуру. Такого від колег не очікувала. Жінка обурена, вихователька садочку не те, що не вибачилася за свою поведінку, ще й звинувачує дітей у брехні. Право піднімати руку на дитину, я вважаю, що немає навіть у батьків такого права. Не то, що вже у чужої людини. Вихователь повинен бути вихователем. Після історії із дітьми Білостоцьких на вуха стало усе село. Донька Наталі Андрусович теж ходить у цей садок. Її дитина уже кілька разів жалілася на виховательку. Але словам малої жінка вірити не хотіла. Тетя мене брала за ушко і ставила в угол, або за волоси, ззаді все показує, як брала. Казали, і, ну, дітки самі приходять додому і кажуть, і моя приходила, казала, що там Ангелінку, щось вона там показувала чи що, потім її вихователька розділа, поставила посеред кімнати, щоб на неї дивилися всі. У вихователя Наталії є мать свої захисники. Це працівники садочка і двоє батьків. Усі запевняють, Наталя Іванівна над дітьми не знущалася. А щодо інциденту з Максимом та Денисом, вихователька має іншу версію. А вони поділили один в одного каміння. Куди? Вушко. Куди саме? Ну, сюди. А чому рани за вухом? Ну, я не бачила тих ран. Світлана вже написала скаргу у районне управління освіти та сільраду. Сільський голова запевняє, після освітянської перевірки виховательку обов'язково покарають. Якщо це дійсно трапилося і прикладено до дитини фізичне насилля, от, звичайно, я вважаю, що це є несумісним із перебуванням на посаді. Якщо це не догляд, от, дисциплінарне покарання обов'язково теж повинно якесь бути. Мати двійнят занепокоєна. Після розголосу справи їй доведеться звільнитися. Бо майже весь педагогічний колектив школи та садочка став на бік виховательки. І нормально працювати побоюється, їй не дадуть. Катерина Ковбій, Ірина Головка, Віка Новини.